Здоровлічка! Низько з вами поговоримо за граматичний розділ між такими словами ги так, сяк, тілько, сілько, такий, сякий. Розділ поміж цими словами не все очевидний. Много людей се над тим навіть не задумує. Бо знати се основати інтуїтивно. Або прочилять, яка нашу бесіду не дуже добре знає, цей розділ годен бути домак непонятним. Давайте поникаємо на конкретних прикладах. Який? Такий, а вать сякий. Jeden сирохман держить у руках телефон. Другий його ся звідать. Йой, який у тя файний телефон. Аба десь го купив. Десь купив сякий читавий. Цімбор му відповідать. Бив учора у Варошові. Там є такий болт, файний із телефонами. Но та там. Ви ці видиме, ошкіться зазвідати який, та відповідь сякий буде парувати іпен тоді, коли предмет є даяк визначений, коли ми його не увідіти, коли ми на нього не указати перстом. Ож никай сякий. Відповідаємо такий, коли тот предмет не є вон так визначений, коли ми його не увідіти, указати на нього не можемо. Никай такий файний болт, лиш го не видиш. Кілько. Тілько, а вать сілько. Jeden сирохман несе міх яблик. Цімбор му каже: «Здоров, даш ми яблуко?» Тот му відповідать: «Ай-ай, а кілько?» Другий му каже: «Но, кілько маєш дяку». Туй ми видимо, що хлопець не знає, кілько то буде, не знає, яку має дяку його цімбора, не знає, кілько буде яблик. Тот му відказує: «Дам ти сілько», та й простігать му руку із 2 яблуками. Сись уже точно знає, кілько має бути яблок, та так і нараз то указує: «Никай сілько». Як? Вать сяк, вать так. Туй скоро тот самий семантичний розділ. Мамко, а як треба біглювати? Никай, дітинко, сяк гія. Мамка му нараз указує. А так гінянько біглював не треба. На сьому все. Майтеся. Красно дякую всім читавим фатьовам за поддержку на Патреонові.